На вулиці ніч, у небі салюти та фейерверки, в кадрі міністерка оборони Німеччини. Це новорічне привітання Крістіни Ламбрехт на швидкоруч записала для своїх соціальних мереж і опублікувала у перші години 2023 року. Про що, без сумніву, вже не раз пожалкувала. Коротенькі відео, там немає і хвилини, може зруйнувати політичну кар'єру очільниці Міноборони. Бо серед іншого сказала вона таке. Яким був 2022 рік? Це був рік неймовірних викликів. У центрі Європи вирує війна. З цим у мене пов'язано багато особистих вражень, зустрічі з дуже цікавими та чудовими людьми. Хочу за це подякувати. Що вона справді це говорить? Особисті враження та зустрічі – це все, що міністерка оборони може сказати про страшну війну в Україні, та ще й на тлі гучних салютів. Де емпатія, співчуття, розуміння масштабу трагедії? Такі коментарі посипалися, щойно німці прокинулися та подивилися привітання Ламбрехт. Не витримали й колеги-політики. Нашого канцлера взагалі не цікавить імідж Німеччини в Європі та світі. У центрі Європи вирує війна. Будьмо, усього найкращого в новому році. Це відео говорить саме за себе. Який сором, яка кадрова помилка. Виправити помилку і звільнити Ламбрехт з посади канцлера Шольца закликають опозиційні політики, журналісти та експерти. Представники урядової коаліції на відставці поки не наполягають. Утім, вважають, що Крістіна Ламбрехт повинна вибачитися. Сама міністерка поки мовчить, а її речник виправдовується. Мовляв, це було приватне, а не офіційне відеопривітання. Це відео було розміщено на приватному каналі міністерки, і воно було записане без використання службових ресурсів оборонного відомства. Віддуватися за шефиню речнику Міноборони доводиться не вперше. Фрау Ламбрехт постійно потрапляє у скандали. То на навчаннях раптом виходять із ладу усі новенькі бойові машини піхоти, то журналісти дізнаються, що міністерка літала у відрядження на північ країни у супроводі сина, щоб потім разом із ним провести коротку відпустку на острові Зюльт. Після цих скандалів Олафа Шольца також закликали звільнити фрау Ламбрехт. Але канцлер завжди захищав соратницю по партії. Як він вчинить цього разу, побачимо найближчим часом. Сам Шольц, до речі, з новорічним привітанням впорався набагато краще за свою підлеглу. Канцлер теж говорив про Україну і говорив багато. Він вкотре засудив Росію за імперіалістичну загарбницьку війну, яку та веде у центрі Європи. А Україні німецький канцлер пообіцяв усіляку підтримку та допомогу. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».